Далі говоримо про те, що прориву кордону на Сумщині не було. Про це речник ДПСУ Андрій Демченко заявив у коментарі НВ. Російські диверсанти активні, але значно менше, ніж раніше. Зокрема, ворог працює над встановленням місць українських захисників. Демченко уточнив, що цю загрозу українські військові добре розуміють, тому роблять все необхідне, щоб викривати диверсантів і вибивати з території України.